До уваги вінничан! З переходом на літній період експлуатації комунальне підприємство трамвайно-тролейбусне управління з урахуванням попиту на шостий маршрут трамвая Вишенька-Залізничний вокзал зберігає випуск трамваїв на маршруті номер 6 в посиленому режимі. На лінії в порівнянні з аналогічним періодом минулого року додатково працює 7 вагонів. Здійснення перших і останніх рейсів на цьому маршруті в робочі дні відбуватиметься в такому порядку. Напрям Залізничний вокзал Вишенька. Перший рейс о 6 ранку, другий о 6.14, третій о 6.28, останній рейс о 22.46, відправлення в депо о 23.24. Напрям Вишенька-Залізничний вокзал. Перший рейс о 6 ранку, другий о 6.12, третій о 6.24, останній рейс о 22.36, відправлення в депо 23.36.